Антирекорд. На Львівщині за минулу добу зафіксували найбільшу кількість хворих на коронавірус, а саме 39 ПЛР-тестів показали позитивний результат на COVID-19. За словами головного лікаря Львова Володимира Зуба, впродовж декількох днів медики спостерігатимуть, щоб зрозуміти, чи це збіг, адже і тестів розпочали робити більше. Чи це вже наростаюча тенденція? Загалом за минулу добу в лабораторіях Львова провели 224 ПЛР-дослідження на коронавірус. Станом на ранок 6 травня в стаціонарах лікується 218 пацієнтів, п'ятеро хворих в реанімації, двоє на штучній вентиляції легень.